Алло, Дім. Давай, починай. Угу. Мої ключі не забув? Код пам'ятаєш? Ну, все чудово. Бачила? Що належить відомому бізнесменові Кармінову. У ТТС великі шанси виграти контракт десятиліття. Так, як його компанія займає... Макс, ну по радіо те ж саме. Ти бачив? Бачив, тут про тебе написали? Бачив. Женю, може все-таки розкажеш, що такого ти вчора побачила у ресторані? Ну, у Максима, у батька мого баба є, з якою ми не ладимо. Ну, твій батько вражаючий чоловік, зрозуміло, що у нього є. Якою... Та я не про це. Він зазвичай нічого так, тільки от є одна проблема. Вона йому зраджує. Та й ще з його найкращим другом. Ага, цікаві справи. Так. Краще не придумаєш. Коротше, треба йому зателефонувати і все розповісти. Жень, не треба. Не треба дзвонити батькові. Чому? Ну, ти ж сама сказала, що ти не ладнаєш цією жінкою. Ну от хто тобі повірить без залізних доказів? Ну, сама подумай. Ось ця жінка, як її? Тамара. Ось Тамара. Вона скаже, нічого не було. Вона на мене наговорює. А друг підтвердить. От, і ти потрапиш у незручну ситуацію. Блін, ну і що мені робити? Ну, Жень, я, звичайно, не вправі радити, але мені здається, краще батькові нічого не казати. І просто дивитися, як вона йому зраджує? Женю, не просто дивитися. Тобі потрібно вчитися. І готуватися до екзаменів. Як би там... Не склалася ситуація в особистому житті твого батька, якщо тебе залишить на другий рік, це дуже вдарить по ньому. Вдарить, засмутить. З чого ти взяв, що йому не все одно? Та тому, що він любить тебе. І, як мені здається, з усіх сил намагається, щоб ти його теж полюбила. Добре. Тоді будемо вчитися. А оце правильно. Дорослі самі розберуться. Так. Ми повільно пішли вечірніми вулицями, спалахували нові вогні. Молодець! Сума дорівнює 17х, що стосується окремих випадків. Операція додавання матриць вводиться тільки, якщо матриці однакових розмірів. Молодець, Женечко. Дякую. Молодець. Основні події битви на Курській дузі відбулися біля селища Прохорівка, де була найбільша танкова битва за всю історію бою. Знов завмерло усе до світанку, все мовчить, не шелегне бур'ян, тільки чути, як десь там на ганку один співає.
Ні, все, все, блін, я вже не можу. Будь ласка, досить. А можна без блін? Не можна. Чому? Почекай, а чому тобі пісня не подобається? Чому мені пісня не подобається? Ну, треба щось Eminem там, Noise MC на крайняк. Так, все добре, тільки слово «на крайняк» нам теж не дуже імпонує. А мені не імпонує, що ви соваєтеся туди-сюди, замріть. Чому вона тебе слухає, а мене ні? Поняття не маю. Тому що ми – дівчатка. А ось це женічка правильно сказала. О, мені подобається. А у вас тут такий ескіз сімейної ідилії, так? Ну так, типу того, йоу. А хочеш, приєднуйся? Та ні, ну що ти. А хочете чаю, Тамаро? Вікторія, ні, у мене є ідея трохи краще. Женю! А що в тебе є? Дещо, що тобі сподобається. А ми люби, просто тут... Люби, пішли. Справа в тому, що я за тобою так скучила, що у мене сил немає терпіти. Тому, ну я ж не можу зараз. Ну, ходімо. Тому, справді, не можу. Ну, ходи сюди. Тому. Ти мене не хочеш? Ні. Тобто, я не можу. Там же Віка, Женя, ну... А, там Віка. Віка і Женя. Слухай, відколи це вона стала просто Віка? Ну, якось дивно називати один одного на ви, коли ви стільки часу проводите разом. Через навчання. А поїхали до мене. Я не можу. Ну, будь ласка. Тому я справді не можу, нас малюють. Ну, парний портрет, завдання женці. Вас малюють. Це дуже важливо. Зрозумій. Ну, звичайно, я розумію. Ну... Що ти? До зустрічі. Дівчатка, па-па. Па-па-па-па. Нарешті пішла. Коза. Женю. Блін, Вікторія Ігорівна, ви просто не розумієте. Посміхається увесь час, ніби ми подружки. Бреше весь час татові. А ти звідки знаєш? Та знаю я, повірте мені. Слухай, я не хочу нічого про це знати і слухати. І тобі не раджу так часто про це говорити. Ви що, з Денисом змовились, а? Ну, звичайно. Нам же з Денисом більше нема чого робити. Прекрасно, блін. Скажи мені, крім слова «блін», ти знаєш іще якесь слово? Іду без блін. Чудово. Ти куди? Відпусти! Куди це ми йдемо? Тат! У нас от малювання, блін. Бліни на кухні. Оце правильно. Ось. Угу. Іди, іди, іди. Давай, давай, давай. Дядьку, не хочете обійняти прекрасну тітоньку поруч із собою? Ну, якщо Вікторія Ігорівна не проти, я... Вікторія Ігорівна, ви за? Будь ласка. Ви не залишаєте вибору, Євгенія. А хто виставляється? Не знаю, Денис запросив і сказав цікаві роботи. Ага, ну раз Денис запросив, ну тоді дійсно варто. Деня, ну я благаю тебе, прошу, давай ми просто заберемо все і підемо. Ну або спалимо все. Навіть і не думай про так, спалимо. Просто не хвилюйся і все. Ага, а як це не хвилюватися? Ну отак от, не хвилюватися. Тут усі свої, майже. Боже, та швидше вже. Ага, зараз Шима з Наташкою приїдуть і почнемо. А хто це? Шима? А я тобі не казав? Ні. Ого. Шима геній. Його роботи у Нью-Йорку і в Парижі усіх на вуха поставили. Так. На вуха поставили. Ясно.
Ти куди? Стій! Я тобі говорю, стій! Відпусти мене! Я тебе нікуди не відпущу. Ну, вони ж мене засміють. Ніхто тебе не засміє, розумієш? Тут не ті люди, усе буде нормально, правда? Поцілуй мене. Здорово, браття. Привіт. Ну, і що стоїмо? Дивитись будемо? Звичайно. Пішли. Ну, Денис. О. Хо-хо-хо. Прикольно. Угу. Ну, добре. Достойно. Можна продавати. Це не можна продавати. Ну, як мінімум тут. Це потрібно виставляти в великих галереях. Хто написав? Та от, дівчинка. Вітаю. Ну, нарешті. Гаразд, ходімо дивитися. Так а що дивитися далі? Дзвони своєму агенту, як його там, нехай їде сюди. Варіант. Здається, Женя закохалась. Та ну. Так. Угу. І що з ними робити? Нічого не треба робити. Радій. Любов – це світле почуття. Згадай себе у цьому віці. Я пам'ятаю. Пам'ятаю, тому і хвилююся. Не треба хвилюватися. Ти – батько, Женя – твоя донька. Так буває. Ти зараз прямо глибоко копнула. Так. Може, мені з ним поговорити якось? Так, тихо-тихо. Поговорити, але мені здається, явно не зараз, тому що це не дуже актуально. Ну так. Що? Він хороший хлопець. Денис? Дуже хороший. Ну, дуже хороший. І я впевнена, що Женя з ним в абсолютній безпеці. У всіх сенсах. Ти глянь, а? Ти глянь, які люди! Здрастуй, ой, Віко! Здрастуй, наше сонечко! Поставте мене, ви мене зламаєте так! Не зламаю! Це нам Бог не дозволить, а нащадки не пробачать. Сергію, легше. Максиме, ну а ти не ревнуй. Не заводь такої згубної звички. Я не ревную. Радий, радий, дорогий. Щось ти зачастив в наші краї. Та от, вигулюю. Добрий день. Добрий день. Максиму Олександровичу, а можна ми з Женькою підемо погуляємо? Ну, звичайно, можна. Обіцяю, все буде добре. Даю слово. Ну, що ти, друже? Ти ж міг не питати. Звичайно, звичайно, гуляйте, тільки щоб я бачив. Ну... Так, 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 ну, гуляйте. Гуляйте. Поверну, поверну, тато! Послухай. Ну, ти з розуму з'їхав. Ну, яке в тебе на очах? У тебе дочка неймовірно талановита. Не збивай її з курсу. Вась? Пішли краще з нами, у нас буде весело, не гірше, ніж у них. Ні, Сергій, ми ідемо, хотіли... Ідемо, я нічого чути не хочу. Йдемо? У галерею, не хочу галерею? Чути. Ідіть. Так, слухай, Макс, Макс! Подивися, яка в тебе жінка, а? Ну, глянь на неї. Адже вона чудо, м? Ну, подивися. Сергій. Якби не знав, що твоя, ух, я б тут влаштував. Ну, перестань. Я розумію, але вона моя. Твоя? Так що все. Твоє весілля коли? Весілля? Весілля... Ну? Весілля через 2 тижні. Що? Мовчиш, чого мовчиш? Що, запрошувати не хочеш, так? Сергій. А ми самі візьмемо і прийдемо. Сергій, адже ми прийдемо дуже... до весілля, так? Сергій, я тебе дуже прошу. Чого стоїте? Вікторія? Так. Пішли зі мною. Що відбувається? Пішли. Обережно. Опа! Опа! Сергій, ти чого закінчуй. Стоїш? Давай, давай. Цілуй наречено. Гірко! Гірко! Чекайте, яка наречена? Не переживай. Гірко! Ну що ж ви стоїте? Ну, молодці! Видно, справа пішла. Саня, накривай! Сьогодні гуляємо на повну! Ну, що ви розкисли?
Адже все і так ясно. Сергію, закінчуй. Але ж ти любиш її, а вона любить тебе. Це ж видно. Влаштували тут ромашку. Та я для вас шикарне весілля влаштую. Хочеш тобі сукню? Макс, вибирай! Будь-яку картину бери! Яку хочеш, а? Ну, бери! Отже так, Женю. Ти все вивчила, все знаєш, усе буде добре. Ну що, ви готові? Так. Так. Через 15 хвилин чекаю вас в четвертому кабінеті. Ага. Ти як? Я боюсь. Я теж. Так, а ну, віддавай мені всі свої страхи. Так. Ну ж, бо давай, давай, всі-всі-всі. Ух ти, які! Ось так, все викинув. Я в тебе вірю. Правда? Ні. Жартую. Знаєш, я ось півроку назад ще навіть не міг подумати, що за когось буду ось так переживати, як за тебе. І любити так само. У тебе все вийде. Ти мені віриш? Ну і правильно. Я в тебе вірю. Пішли, треба йти. Збух. Так. Ага. Завжди. Максиму Олександровичу, ні. Ну, правда. Я нічого не хочу знати, я все розумію. Ну, правда. Дениса, ні. Ну, не проси. Я здала! Вітаю. Молодець. Веди її, вона паркала, щоб о 9-й була вдома. Ну? Моя дівчинка. Тату! Дякую за чудову вечерю. О, що ти? Це тобі дякую за екзамен. А хочеш що-небудь випити? Ні. Ні? Є сік. Ні, дякую. Віко, а ти що робиш? Речі збираю. Навіщо? Ну, як нащо? Мою справу зроблено. Женя склала іспити. Ми перемогли. Ура! Ну, це, звичайно, класно. Але хіба у тебе немає ніякої причини залишитися? Звичайно, Женя, це головне, але ж все ж... Я прошу тебе, залишся. Ще ненадовго.
Назви мені хоч одну причину, чому я повинна залишитись. Така причина влаштовує. Її дядечку. Уб'ю. Я тобі не дядечко. Іди давай. А мені Денис пише. Що це він тобі пише? Ну... На вихід. Ти за старшу. Гаразд. Тату. Добре, давай на вихід. Тому я просто не хочу тебе обманювати. І себе. Коротше, я зрозумів, що я її кохаю. Зрозумів. Тільки тепер? Прямо зараз? Та ні, звичайно. Не зараз. Добре, я зрозуміла. Весілля не буде, так? Тому. Я все розумію, я ж доросла дівчинка. Це життя. Спасибі тобі велике, що сказав чесно. Спасибі Том, тобі. Я... Дуже красиве. Ось тільки я прошу, ти їй його не даруй, купи інше. Зрозуміло. Пробач, я не хотіла тебе образити. Доріс сказала. Пробач, ми можемо залишитися друзями. Я дуже не хочу псувати наші робочі стосунки. Так, звичайно, Максиму Олександровичу, я професіонал. Не з останніх, якщо ви ще не забули. Пробач мені, будь ласка, і... Нічого. Он як? Замовкни. Та я так, просто. Та стулай пельку! І що ж виходить? Все ж таки ти його любиш. Ні. Угу.
Ну, нічого, нічого, Максиму Олександровичу. Недовго залишилось, ти за все заплатиш. Все ж таки ти його любиш. Не твоя справа. А як же це... Як же... Діма, столипельку, будь ласка, і принеси мені що-небудь випити! Що? Що ти стоїш? Тобі голосніше сказати? Чи повільніше? А і справді, недовго залишилось. Робиш. То я цей маминій фотографії хотіла подивитися. А ти смішна, ти чого так злякалася? Ох, Боже, ви мене так нав'язали. Все нормально, не вдарилась? Ні, ні. Ну ти даєш, а це що? О, це татові роботи. Проекти? Так. Ого. Нас тато не буде сварити, що ми дивимося? А він не дізнається. Тільки тихо потім. Давай. Так, повернув М.А. Красиво. Он, дивись, прикольний який. Ага. А це? Син його. Угу. Архітектурне бюро номер 19 здано в архів. А що це означає? А це, Женю, не дуже добре. Це називається плагіат. А що таке плагіат? Плагіат – це коли людина краде чужі ідеї і видає їх за свої. Зачекайте, зачекайте, ні. Тато не міг таке зробити. Угу. А Вікторія Ігорівна? Вікторія Ігорівна! Я тебе дуже прошу, тримай язик за зубами. Пообіцяй мені. Я обіцяю. Вікторія Ігорівна, але ж він розуміє... Неважливо. Читай Хемінгуея. Пробач. Вікторія Ігорівна! Віка їде. Куди їде? Додому вона їде. Я, звичайно, обіцяла, що нічого не скажу, але я вас обох люблю. Вставай! Навіщо? Чого? Чого ти її не зупиняєш? Дорослі, блін. Віко, ти куди? Додому. Чому? Почекай. Не чіпай мене, будь ласка. Добре, тоді поясни, що відбувається. Я їду додому. Це все, що вам треба знати, Максим Олександрович. Ну, це зрозуміло. Чому? Тому що людина, яку я люблю, дуже сильно мене розчарувала. Ви їдете? Їду. Почекай, Вік, я... Залиш мене в спокої. Тепер я знаю, де ти крадеш своє натхнення. Я зараз зовсім нічого не зрозумів. Вік. Віка!
Женя! Тату, я тут! Що у вас сталося? Та, нічого. А де Вікторія Ігорівна? Поїхала. Що ти їй сказала? Та, нічого, я їй такого не говорила. Вона, ну, просто побачила ці малюнки і сказала, що ти крадеш ідеї. Що це? Це не моє. Ну, це лежало у папці. У якій папці? У папці, у тебе на столі це лежало. Ось. Тату. А що це за папка? А це вже погано. Що це за папка? Діма. Що, Діма? Ми з дядьком Дмитром дуже давно працювали. Папка має бути в їх архіві. Це проекти, які не пройшли. А чому ця папка у тебе на столі? Тому що мене хочуть підставити. Забери, будь ласка, кави. Тату! Женю, забери, мені треба працювати. Добре. Тамара. Привіт. Привіт, Женька. Спасибі, що прийшла. Слухай, ну, справа от-от закрутиться. Але є одна проблема. Треба гроші. Рамо. Женю, та... Почекай, ти послухай. Ти хоч розумієш, скільки ми можемо на цьому заробити? Ми з тобою більше нічого не заробимо. Ти роби, що хочеш, а мені все одно. Тобто? Не зрозумів. Рома, я тебе більше не люблю. Рома! Ти що, хахаля собі завела, чи що? Рома, відпусти мене. Будь ласка, і ніякий Денис не хахаль, ясно? Що? Денис? Це що, твій новий хлопець або що? Хто він? Хто він, я питаю? Він про тебе навіть не знав. Не лізь до нього. Не знав, так? А ти? Ти знала? Знала. Винна, пробач. Але... Що але? Що але, Жень? Все. Все. Ну? Я тебе більше не люблю. Добре, любов, це... Ми про це ще поговоримо. Але у нас з тобою є і інша справа. Ромо, ніяких справ у нас з тобою більше немає, ясно? Я не збираюся більше нічого красти у тата і тим більше просити. Добре. Ось, все, що у мене є. І, будь ласка, більше мене не чіпай. Давай залишимося друзями. Паскуда.
Знаю, паскуда. Пробач. Добре, я відпускаю, чи що? Ром, ну пробач. Пробач. Ти хороший, у тебе все буде добре, добре? Добре, ну чого ти рюмсаєш? А тобі куди зараз? Мені в школу. Документи підписати треба, щоб до екзаменів допустив. Угу. Ну добре, ти давай їдь. Удачі тобі. Пробач. І це ще не все. Ап. Сідайте, будь ласка. Так, ось. У нас все готово. Про що ви говорите? Це, будь ласка, вам. Так, друзі, а де Максим? Так, дзвоніть йому швидко. А ось і Максим Олександрович. Привіт, пробачте, спізнився. Привіт. Угу, привіт. Все нормально? Можемо починати? Так, починай. Максим. Вітаю, мене звати Максим Повернов. Я ведучий архітектор нашої компанії. Хотів повідомити, що, на жаль, 8 з 12 наших проєктів були вкрадені. Я... Не знав. Загалом вкрадені вони були з архіву Радянського архітектурного бюро номер 19. А от що стосується нашого останнього проєкту, так би мовити, нашої гордості, то він не тільки вкрадений, але він ще й небезпечний. І навряд чи простоїть і 3 роки. До речі, оці знали. Так? Так би мовити, моя права рука. Що? Ви ж хотіли після моєї презентації та підписання договору з державою доповісти у відповідні органи, так? А після обшуку ось цю папочку знайшли б у мене вдома, і решту життя мене тягали б по судах. А, незручно? Пробач, мені теж не дуже зручно. Так, прощальний подарунок. Тут... Виправлені креслення і розрахунки. Якщо все зробиш так, то будівля простоїть 1000 років. Я тричі перевіряв. Я правда не знав. Ну і що це було? Дивно, що ви двері відкриті. Проходь. Тату? Тато! Рома? Як же ти невчасно, Люба? Женю, а хто це? Зараз дізнаюся. Рома, ні! Женя, Женька. Жень! Жень! Як же так? Давай. Жень! Жень! Вперед! Його найближчі помічники Тамара Кравченко і Дмитро Велеш були звільнені так само.
Проти них порушено кримінальну справу. Власник компанії ТТС Семен Олександрович Кармінов відмовляється коментувати те, що сталося. От. Блін, ну скільки можна тут валятися? А можна я вдома долікуюсь? Так, так, можна. А вибачте, можна? Жень. Як же так? Ой, пробач, пробач. Вікторія Ігорівна, все добре. Добре? А це ти називаєш добре, так? Привіт. Добрий день. Пробач мені. І ти мені. Ай, я до вас хочу. Що? Акуратніше. Я вас люблю. А ще це я тоді ту каблучку украла. Пробачте мені. Чого ж пробачте? Все правильно зробила. Я ж казала вам, фрукти є ще рано. Їй би на свіжому повітрі частіше бувати. Даремно ми. Іди до нас. Здоров. Спіймали Романа і його дружків. У сусідньому селі ховалися, так що живіть спокійно. Дякую. А ще, Макса, бережи її. Постарайся, щоб вона була щаслива. А то ж приб'ю. Ну, вважай, домовились. Так, бачу, без мене ви не справляєтесь. Оу. Ну так. Це що ви тут садити зібралися? Добрий день. А це у нас банани. Банани. Банани? Та ви тут зовсім подуріли. Це точно. Від щастя. Ти куди? Та-та-та-та-та-та. Ось. Непогано було піввесілля зіграти. Ну, раз вже всі зібралися. Не бачу перешкод. А ну, кому крило? Привіт. О, де тебе чорти носили? Сідай! Привіт. Здравствуйте. Добрий день. Звідки вона? Вітаю вас. Добрий день. Гірко! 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 Гірко!